Від Бога людина. Жалко, що їх немає. До Хмельницького Свято-Георгіївського храму попрощатися з 48-річним Олегом Нагайчуком прийшли близькі та рідні загиблого. До мобілізації він працював на будівництві, говорить колишня колега Зоя Завадська. У нас був керуючим прорабом, він нам давав роботу, він був дуже чудова людина, гарно виконував свої завдання, які їм поставили були, і ми його не підводили. Був чуйним, вирішував все, що можна було по будівництві, він хороший сім'янин. Олег мав багато друзів, розповідає родичка загиблого Наталія Босик. Був дуже добрий, веселий завжди. Завжди на позитиві був. Чоловіка мобілізували наприкінці жовтня минулого року, розповідає однокласник колега Богдан. Служив, каже, у 21-й механізованій бригаді. Ми вже з першого класу, до 9 класів я, а він до 11 вчилися. Гарний, добрий, і помагав так само і на вчені футболу. Дуже любив грати. Востаннє, говорить Богдан, спілкувався з Олегом на початку червня. Через два тижні, каже, дізнався, що той загинув під час ворожого штурму поблизу Новомихайлівки на Донеччині. На день народження йому смс-ку слав. Якраз 1 червня у нього день народження було. За словами Богдана, у Олега Нагайчука залишилися батько і мати, дві молодші сестри, дружина, син та донька. Поховали воїна на Лаї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.